Ну, це тоді що? В їхній власності, по суті, все село. Ти скільки днів не їв? Та... Ну що ж, наступний день життя на землі, наступне село. Село, в яке я не доїхав у минулому відео. Досить цікаве відео тоді вийшло, я прикріплю зверху посилання. А сьогодні нове село під назвою Вищепанівка, яке було нещодавно перейменовано. Ну, умовно, у 2016 році. До 2016-го назва була Іллічівка. По Вікіпедії село офіційно вимерло. І поїду, щоб пересвідчити, чи точно. І якраз покажу його вам. Село, його залишки. В 2001 році, коли перепис був той останній, то всього 5 жителів було. Ось так от. Їду я по польовій дорозі, хочу заїхати відразу з кінця, з тупіка. Спробую, чи є там дорога. А звернув я сюди з дороги Кременчук-Світловодськ-Знам'янка. Така от міні-глибинка Кропивницької області. Ну і звісно, все це з велосипедом. Активний відпочинок. Велопоїздки, велоподорожі. Все це по селам. І живим, і мертвим. Поїхали. Тут така дичина на під'їзді, величезна балка вниз. І на під'їзді бачив двох, я не знаю, чи то оленята, чи косулі з такими невеликими рогами. Їм тут кайфово, бо важкодоступні тут місця, дуже класно, густі зарослі. Я рухаюсь далі і вже буквально за поворотом початок села. До речі, знову покинуто село і знову воно в низині, в балці. Тобто є така тенденція, це 100%, що покинуті села, от вони в таких положеннях знаходяться географічних. Цікаво чому? Може хтось знає. Ну, як варіант, я розумію, да, що можливо в низинах тут більш сиро, більш прохолодно, але тоді питання, чого тут утворювали села, не зрозуміло. Так, спустився в низину. Десь буду зараз шукати то село. От я вже бачу перший будинок і ось вулиця починається. Ну, до речі, тут дійсно дуже волога. Дуже волога.
Оголошення на вікні. Не бийте вікна, не ламайте двері. Заліза немає. Ще одне оголошення. Не бийте вікна, не ламайте двері. Ай. Напевно. Та не напевно. Точно були випадки. Старенька хата вже під шифером. Йдемо далі. Наступне сусідське, то тут вже тільки залишки залишились. Основи дерев'яні. Так вже... ну да, вона на цю сторону повалилась. Ось таке воно. Далі воно навіть кільце від колодязя. Що тут за причандал такий? Це лампа. Що вона тут забула? Наступний тут навіть не будинок, а на землянку більше схоже. Я ж думаю, навряд чи це бліндаж. Та ну да, тут видно по дереву, що скільки часу пройшло. Тим паче в такому глухому місці тут немає сенсу цих бліндажів. Хтось в землянці виходить. Жив. Ось вулиця. Ось тут зробили землянку. Йду далі. Так, а це тоді що? Так. І машина стоїть, і будинок непоганий, таке як чи дім, чи дача. Коротше, є життя. Село не вимерло. Це я заявляю офіційно. Знову тут як підвали роблять, там прямо купа кімнат. Чи йти, чи зайти туди. Ну і хатина. Хатина. Чи то теж якийсь сарай підвал був, я щось не розумію. Всередині не схоже, що то був будинок. Чи для худоби, можливо, отак от робили. Щось дорога мала б навпаки покращуватись, бо я навпаки поглиблюю село, а вона закінчується. Тобто там, де був житель, там будинок з машиною, він з тої сторони заїжджає і пробив собі шлях. А далі, я так розумію, судячи з дороги, якраз таки вже нема життя. Вон все, що залишилось від будинку. Все ж таки це не землянки. Це я сморознув фігню. Підвали, я так розумію, робили напроти будинків, чи де можливо було. Ой, стан.
А, блін. Це плівка. Вітром її задуває. Блін, оце я налякався. Думаю, тварина якась тут. Кукурудза. Ось таке ліжко з цим бильцем. Це дуже класне ліжко. Модне було. З піччю. Кімната цікава тут. Розміщення. Тут же підперте. Того вони і не валиться, да, хтось ще приїжджав. Тут чи кроти вже нарили, чи що воно. Ну такий от стан. Записка. Поздравляю с праздником 8 марта. Желаю крепкого здоровья и долгих лет жизни. Тарас. 74-й рік. Такі дарували картини. В той час холодильник. Пусто. До речі, навіть з паспорту є книжка. Сірники Балабановські. Росія. Ладно, йду далі. Теж підпирають, тому він і не завалюється. Поки ще. А, тут хтось. Ну да, тут ж недалеко і пасіка, то медом займався. Пляшок старих. Взуття. Піч яка. Капець. О, там прямо повноцінна кровать була, як спав. Тут я такої ще в реальному житті не бачив, тільки на фотографіях. Вау. Цілий бар. Миргородська. Тут каміння, я так розумію, просто укріплювати планували, тут вже немає сенсу щось укріплювати. Це вже, напевно, точно для худоби було. Хоча і піч є. Гостьовий дім, називаємо його. І далі наступний будинок іде, зараз туди йду. Ще я помітив таку річ от в таких селах, де залишається, там 1-2 будинки жилих, то всі інші будинки вони використовують як свої. Там для худоби, для чогось, для зберігання.
їхній власності, по суті, все село. Ой, тут прямо не пожаліли піч. Все розвалили. З цієї сторони ще теж такого самого плану. Спати можна на ній. Відразу наступний будинок. Будинок за будинком вже пішли. Тут прикрито на замку. Це добре. Щоб ніякі падли, як я, не лазили тут. І наступний будинок теж під замочком. І, до речі, електричество підведено. Ну а цьому сусідському будинку вже замочок не потрібен. Не потрібен. Напевно, це останній будинок. Або один з останніх вже. Це так дорога тут, судячи з усього взагалі, як, ну, очерет, то тут вода була. Вже третю побачив цю косулю чи оленя і побіг. І зараз зрозумів, до речі, що чому село, скажімо так, не прижилося в цьому світі, бо де тут робити городи? Тут нема де їх робити. Чи то рельєф заважає, чи там якісь водні об'єкти, скажімо так. Так що, а без городу й села не буде. Розвали не продовжуються. Класно є. Точніше було де посидіти тут. Підвал. Підвал був. Так. Як я туди видерусь? Проліз. Ого, тут як плитка викладено. Тут же теж помальовано вже. Піч, як завжди. Світленька кімната була. Так. Таке ліжко. Хтось соорудив вже так давно. Ну, як і всі будинки, в принципі. Розпис такий гарний.
Вау, тут прямо мебель. Такі кроваті старі. Там піч. Шафа. Будинок, напевно, планувався як без... Ну, під гараж, оце я так розумію. А вище вже жиле. Певно, планувалося, ну, бо тут і вода була, і краєвиди тут гарні, а зараз тут аж одні зарослі. Вже он виїзд із села, але там на горі ще будинок, він якби в стороні вже по трасі. Можливо, зараз туди ще заїду, повернусь трохи. Видався на дорогу Кременчук, Знам'янка. Тут навіть декілька будинків зверху, які, ну, до села, я так розумію, відносяться, просто вони вже на трасі виходять. Що в балках, що на трасі, від цього не залежить. Все одно кидають будинки. Все те саме. Розбита піч. Тут якби там сіно всяке таке зберігають. О, яка велика кімната. Раз, два, три, 4, 5, 6 вікон. Ну і останній будинок села Вищепанівка. Обої навіть є тут. Ось така картинка. Рухаюсь далі в сторону дому. На цьому Вищепанівка завершена. Один будинок жилий, машина стоїть там, пасіка. Тобто село не мертве, все, що можу сказати. А по станам будинків і взагалі по природі все бачили самі. Знову недобудований міст, яких дуже багато в Кропивницькій області. До речі, знак Гребля. Я їздив туди, є в мене відео про поруч село Перехрестівка. Дуже цікаво вийшло. Ось такий грибний ліс. На в'їзді в село Микільське по дорозі додому. Пригостити тебе? Да? Давай зараз насиплю. Давай насипемо зараз. О Боже, ти що? Ти скільки днів не їв? Та... Їж. Та не дякую, їж. Їж.
став на перекус. Виходить між селами Микільське і Золотарівка. Якраз підсушусь, сонце таке. Та й треба відпочити, бо сьогодні виходить 70 кілометрів рівно. Це заради одного села, цього Вищепанівка. Цікаві, до речі, це села Микільське, Золотарівка. Я їх проїжджав у минулому відео, рекомендую, там якесь із останніх.